повинні про себе заявити. І футболісти, от, до речі, Роналдіньо Коутіньо якраз обіймає. Футболісти основного складу, Мілану теж, та Ювентуса. Роналдіньо на лаві запасних. Хто ж у Мілана буде конструювати атаку? Пірло нібито на полі залишається. Випускатимуть Роналдіньо, який хоче ще побігати 10 хвилин. І виходить на поле Роналдіньо замість Олександра Меркеля. Роналдіньо, який забив переможний гол, не переможний, а один м'яч у ворота Юве, крутить оце цей м'яч, ловить в руки. Там розрахунок був ще й на Інзагі. М'яч у Мілана, Роналдіньо. Хороша передача. Вперед вибиває м'яч. Страсер на Роналдіньо, але обі того випертопало свій місце м'яч. Роналдіньо. Ну, поки є тут простір, один в один не може обіграти. Хоча Станкевич за бокової лінії, Роналдіньо. Окей. Роналдіньо. В принципі, вже виступає в Лізі Європи. До м'яча Роналдіньо підходить. Заків, Станковича, в людей, які, здавалося б, в таких же ситуаціях повинні були б не мучитись і забивати. Роналдіньо проти Кастелаці. Роналдіньо звичний розбіг і не влучає. Роналдіньо ворота, пробив Попіжонський. Ну, бачите, не довелося брати свої слова назад. Інтер таки стає переможцем Тім Трофі. Мілан забив два удари. Явно вже били як хотіли. І Роналдіньо тут черпачком хотів пробити, влучив прямо у хрестовину воріт. Виграє у Мілана. Мілан займає друге місце і у Ювентуса остання третя позиція. Абіаті та... А ось і цей кубок. Трофей Тім. Трофео Тім. Це приз найкращому гравцю. Ще будуть визначати такого. Ну, цікаво, до речі, кого визначить найкращим футболістом. Ну, якщо... Тім – це, як ви знаєте, оператор мобільного зв'язку Італії. І формат його теж не змінюється, залишається тим самим.